Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні в Україні вперше одночасно з більшістю країн світу відзначається Міжнародний день молоді. Минулого літа було ухвалено це рішення перенести відзначення на 12 серпня, щоб і в такій символічній речі бути разом з Європою. І це спрацювало. Сьогодні День молоді відчувся дуже органічним. І перш за все разом з першою леді зустрівся з юними героями-рятівниками. Ви молодці, пишаюсь дітьми, підлітками, які не по роках міцні, не по роках відповідальні. Вони, ви знаєте, вони збирають кошти для армії, вони допомагають пораненим нашим, дійсно допомагають людям, допомагають рятувати життя людей. Провели в Маріїнському палаці у Білій залі Героїв України спеціальну церемонію. Церемонія була нагородження таких юних героїв: Максим Бровченко, Іринка Васильєва, Олександр Гуцал, Єгор Шемет, Давид Пануляк, Гліб Бондаренко, Андрій Покраса, Данило Сергєєв. Їм від 7 до 16 років, а вони герої. І, ви знаєте, їхніми вчинками можна пишатися так, що далеко не у кожного дорослого це є в біографії. Також зустрівся сьогодні з представниками різних молодих спільнот, організацій, освітніх, волонтерських, військових, творчих, Пласту, до речі, з представниками молоді з діаспори. Була на зустрічі і Марина В'язовська. Дуже пишаюся, одна з найвідоміших молодих українок, яка отримала найвищу нагороду у світі математики, знамениту медаль Філдса. Ми дуже тепло, плодотворно поспілкувалися про оборону нашої держави, про перемогу. Вона буде не за горами, про майбутнє України, про наші інституції. Звучали дуже хороші ідеї, будемо їх реалізовувати. Поінформував сьогодні переговори з понтифіком, подякував папі Франциску за підтримку українців. Обговорили, що ми разом можемо зробити, щоб повернути мир державі. Поінформував його про ситуацію на передовій, постійні намагання Росії підвищити рівень терору. Він погоджується, нас підтримує. Напередодні в Латвії було ухвалено рішення. Латвія офіційно визнала Росію державою-спонсором тероризму. Працюємо над тим, щоб весь світ зробив те саме. Це справедливо, це правда і це буде. Після усього, що окупанти наробили в Україні, може бути тільки одне ставлення до Росії, як до держави-терориста. І, до речі, саме з цієї точки зору варто визначитися зі ставленням до громадян Росії. Я дякую Чехії, державам Балтії та іншим країнам, які винесли на офіційний рівень дискусії в Європі щодо питання про візи для громадян держави-терориста. Звичайно, ми всі розуміємо, є люди, які дійсно потребують захисту, яких переслідують в Росії громадяни, навіть можуть вбити, а отже вони мають отримати допомогу цивілізованого світу. Це відомі юридичні механізми через біженство, через прохання про притулок, через інші можливості допомогти і підтримати. Але ж це для тих, хто бореться, для тих, кого переслідують. І це не має стосуватися відпочинку громадян Росії в Європі, туризм, розваги, бізнес-справи. Працювати на державу-терориста не можна. По-перше, має бути гарантія, що російські вбивці, посібники державного терору не будуть користуватися Шенгеном. По-друге, не можна руйнувати саму ідею Європи, наші спільні європейські цінності. Тобто не можна перетворювати Європу на супермаркет, в якому неважливо, хто заходить. І головне, щоб людина просто розплатилася за ці товари. Тому візові обмеження для громадян Росії справедливі. Всі захисники європейських цінностей мають на них наполягати. Ввечері підписав указ про нагородження наших воїнів, героїв. 181 учасник бойових дій відзначений державними нагородами, 33 посмертно. Загалом за час війни було нагороджено вже більш ніж 26,5 тисяч українців і українок. Я вдячний усім, хто захищає нашу державу, хто стримує дуже жорсткі удари окупантів у Пісках, в Авдіївці, на Бахмутському напрямку, хто тримає Харківщину, захищає наш південь, нашу
любу Україну. Ми зробимо все, щоб кожен окупант, щоб держава-терорист в цілому повністю вони відчули, що таке міцна наша українська відповідь на їхній терор. Слава усім нашим воїнам! Слава Україні!